І до спортивних новин. Рукопашний бій у Дніпрі. Обласні змагання зібрали понад сотню спортсменів від 14 до 17 років. На татамі юнаки і дівчата билися за медалі у легкому контакті. Краще з них у березні поїдуть на всеукраїнські змагання. Про запеклі поєдинки і гарячі пристрасті В'ячеслав Коліш розкаже. 16-річна Дар'я Мамарченко на татамі відчуває себе як риба у воді. Дівчина паралельно з рукопашним боєм займається і тайквондо. Каже, у бою любить різноманітність і прагне знайти ключ до будь-якої суперниці. Мені було складно справитися зі своїми емоціями і переживаннями. Я в основному предпочитаю працювати ногами, переживала, але все вийшло, руками дорабатувала. Знає, як перемагати, і 17-річний Дмитро Скідан. Проте під час бою міцно дісталося і йому. Та хлопець зізнається, вже давно звик до болю. Во время боя ты не чувствуешь боль, после боя выходишь и такой, а, нога, а, колено. Бой был тяжелый, в принципе, и говоря, первый я выиграл довольно уверенно, второй вышел, что-то так немножко не выполнял установление тренера, попали мне по паху, по колену, ну, это неприятно было. Боєць був сильний. За призи Кубка Дніпропетровської області билася понад сотня юнаків і дівчат. Вони розіграли медалі в одному із розділів рукопашного бою. Один із розділів рукопашного бою, так називаємо легкий контакт, де розрішається ударна техніка з дозірованим контактом без боротьби. А второй этап у нас будет 12 февраля, там уже будет полный контакт с ударами руками, ногами, борьбой. Призери обласних змагань у березні представлятимуть Дніпропетровщину на Кубку України. А найголовніший турнір сезону для вітчизняних спортсменів запланований на жовтень. Тоді в Києві стартує чемпіонат світу з рукопашного бою. В'ячеслав Куліш, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».